вихідні Криворіжці святкуватиме 246-ту річницю заснування міста. 18 вересня святкові заходи будуть організовані на трьох основних локаціях. Це парки імені Богдана Хмельницького в Металургійному районі, Шахтарський у Покровському та Північний у Тернівському районі. Аби криворіжцям зручно було дістатися на свято, громадський транспорт у День міста працюватиме у зміненому режимі. Комунальний транспорт в цей день у другу зміну буде працювати в режимі буднього дня, робочого дня. І відповідно посилені графіки, особливо вечірній час, додатковими транспортними засобами. Тобто комунальний транспорт ми плануємо продовжити роботу до 24:00 в цей день, щоб містяни, які десь затрималися під час святкування, могли дістатись до місця проживання. Заходи щодо посилення роботи приватних перевізників також будуть вживатись додатковими маршрутами. Буде організована робота, ритмічна робота всього пасажирського транспорту по всьому місту у зв'язку з тим, що заходи проводяться по всьому місту.